У Запоріжжі за останню добу ситуація на дорогах ще погіршилася. Шквальний вітер намітає великі кучугури і транспорт застряє. Служби порятунку витягають і рейсові автобуси, і легковики. Та найважливіший результат їхньої роботи вчора – ось це ось врятоване немовля. Швидка допомога з вагітною застрягла в заметах, але рятувальники вчасно довезли жінку до Пологового, де вона народила доньку. Маленька Єлизавета з мамою зараз почуваються добре. Очень быстро наметает снег с полей, возникают переметы, в которых попадают транспортные средства. Вследствие чего за прошедшие сутки 43 раза нам пришлось оказывать помощь, в результате чего 85 автомобилей было освобождено, 9 автомобилей скорой помощи было из снежных заносов освобождено, и всего 184 человека, 184 человекам была оказана помощь.